Добрий вечір. Я Наталя Поляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів від Абажур. Наша сьогоднішня зустріч відбувається напередодні Дня Гідності і Свободи. В Україні його відзначає 21 листопада. Але декілька слів я хочу сказати про історію цього свята, тому що вона така відносно непроста. Взагалі започатковане свято було як День Свободи у 2005 році указом президента Віктора Ющенка. Це була річниця Помаранчевої революції. Свято проіснувало 6 років, потім приходить Янукович, він його скасовує, але історія, вона ж невблаганна, розумієте? Виходить так, що 21 листопада, тобто майже в той самий день, український народ у 2013 році виходить на акції протесту проти того, що Янукович і Азаров не підписали угоду асоціації в Євросоюзі. Ну і ось вже у 2014 році, вже нині діючий президент Петро Порошенко своїм указом призначає свято День Гідності і Свободи. От зараз ми маємо такий день, і сьогодні у студії я запросила людину, це історик, це кандидат історичних наук, це учасник Революції Гідності, людину, яку ви дуже добре знаєте, це міський голова міста Хмельницького Олександр Самчишин. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю наших телеглядачів. І ми вітаємо вас, я дуже рада, що ви тут у мене зараз під абажуром. Настрій який? Настрій завжди позитивний і конструктивний. Це дуже добре. От знаєте, Олександр Сергійович, от я коли розповідала та, про цю історію свята, і дійсно, дивіться, наскільки невблагана історія. Та? І найбільше, що мене вразило те, що 22 листопада – початок Помаранчевої революції, 21 листопада – початок Революції Гідності. Що це? Це магія чисел? Це щось таке в повітрі? Як ви це сприймаєте? Це, напевно, причинно-наслідковий зв'язок. Історія – це причинно-наслідковий зв'язок. Будь-яка подія має свою причину, має свій наслідок. І так відколи живе людство, відколи, власне, історичний процес відбувається. Тому я би в тому бачив, напевно, причинно-наслідковий зв'язок закономірності, історичні реалізації історичних законів. Історію, на жаль, дуже часто називають такою наукою, скажімо так, гуманітарного профілю, да? І нам в школі розповідають, що історія – це казочка, книжечку прочитав, розповів там про якогось хороброго князя, який мечем всіх рубав і все на тому. Історія, на мою думку, це надзвичайно точна наука, яка має свої закони, свої формули, свої правила. І розуміючи ці закони, правила і формули, дуже легко в тому числі і майбутнє планувати, і майбутнє для себе якесь формувати. Тому так і ви, тут, це причинно-наслідковий зв'язок. Ви той повтор, вважаєте, 21 листопада, 22 листопада повтор, і в числі, і в місяці, тільки різниця 9 років, що це є якась певна формула того? Звичайно. В історії дуже часто є так звана, да, те, що ви сказали, магія чисел. От навіть якщо взяти для мене, я в березні 2014-го всім розповідав, що для мене під час Революції Гідності найбільше запам'яталась цифра 22. Тому що моя Революція Гідності розпочалася 22 листопада, в ніч з 21 на 22, але по календарю це вже було 22 листопада. 22 грудня у мене народився третій син під час Революції Гідності. 22 січня – це фактично така активна фаза Революції Гідності і загиблі на вулиці Грушевського. 22 лютого тікає Янукович. Тобто, от, фактично, це 22, воно десь теж було поруч зі мною. Олександр Сергійович, а раніше ви теж помічали от збіг цих двох цифр, двойка-двойка? Раніше вона... ніколи. Серйозно, раніше це цей ніколи. Період? Так, ну, тобто, в усьому є свої закони, правила, і нічого не буває просто так. Так? Тому і тут оце 21 листопада, 22 листопада, ну, і традиційно осінь, вона активна політична пора. Дуже багато революційних подій розпочинаються саме восени. Якщо навіть подивитись на всю світову революцію, то дуже багато революцій розпочинаються восени. Давайте тоді поговоримо, власне, про гідність як таку. Революція гідності, яку потім так її назвали, вона почала з Євромайдану, та от якраз 21 листопада 2013 року. І чому згодом вона отримала назву саме Революція гідності? Я, до речі, дуже добре знаю автора цього терміну, це Юрко Сиротюк. Юрко Сиротюк, мій побратим, товариш. Тому що дійсно, фактично, 22 листопада розпочався Євромайдан. Слово «революція» тоді майже не вживав взагалі ніхто. Ну, може, там кілька студентів, вони в процесі мітингів, скажімо так, одне з гасел було «революція», да? Але це був Євромайдан, і він звучав в усіх ЗМІ і так далі. На початку грудня, це, здається, було 8 грудня, вже після побиття студентів, вже так. Після подій 1 грудня,
після подій 8 грудня, після найбільшого віча під час Революції Гідності, яке назвали вічем мільйона, тоді от, власне, Юрко Саротюк цей термін озвучив в середовищі, да, про те, що це Революція Гідності, бо ми вийшли в першу чергу за гідність, не стільки за якісь матеріальні речі, бо всі розуміли, що євроасоціація вона не дасть якихось там мільйонів до бюджету дешевої ковбаси. І шлях буде не такий простий. І шлях буде непростий. Виходили реально за гідність. Гідність – це коли тобі рік обіцяли, умовно кажучи, там асоціацію, а потім в один день змінили, тобто тебе обдурили. Якщо тебе обдурили, це наступ на гідність. На твою думку, на твоє бажання, причому це гідність так. нації, розумієте? Так. Це не просто гідність кожної і людини. Українцям, і українцям оцих до Революції Гідності з 91-го року завжди от бракувало такого виплеску саме от на базі моральних цінностей. Моральних, гідність, свобода, честь, солідарність, волонтерство. Це все народжувало Революцію Гідності. Ну і от якби Юрко Саротюк цей термін, умовно кажучи, запустив маси, він прижився. Я вважаю абсолютно справедливо, тому що якщо подивитись на ці події, це дійсно була не акція протесту, яких було сотні, а можливо й тисячі в українській історії, і в тому числі в Хмельницькому. Це було щось інше. Якщо говорити, власне, про історичну науку, то ці події, в принципі, підпадали би під термінологію саме революції. Ну, але революція – це теж дуже такі цікаві речі. Їх не можна якось обмежити в часі. От я вважаю, що Революція Гідності, її один з етапів фактично відбувся. Да? Але не можна сказати, що Революція Гідності закінчилась 22 лютого. Тому що після того події продовжились, і вони продовжуються до цього часу. От завершенням Революції Гідності має бути потужна, сильна українська держава. Чи є якісь певні паралелі, якщо ми зазирнемо в історію України, та паралелі, або, можливо, співпадіння з цим періодом, який зараз у нас відбувається, з тим, що було раніше в історії України, що саме національне державотворення відбувалося через гасло гідності людської, гідності нації? Ну, власне, паралелей дуже багато з українській історії, в світовій історії. Ну, якщо ми подивимося на американську революцію другої половини 18 століття, на французьку революцію кінця 18 століття, на всі революційні події, які там в Австро-Угорщині відбувалися, в Німеччині, в Росії, в Україні. Тобто ці загальні процеси, вони дуже-дуже схожі. Да, це вибух, в першу чергу, на основі якихось моральних речей, пов'язаних зі свободою, з гідністю, але обов'язково, які супроводжуються так само матеріальними речами. Да? І це переростає обов'язково в зміну влади, це має під собою обов'язково зміну системи, чого, на жаль, в Україні не зовсім відбулося. Ну і в цих самих випадках, які я називав, обов'язково, коли революція вже нібито перемагає, відбувається іноземна інтервенція. Під час помаранчевої революції такого не було. Під час революції на граніті 90-91 такого не було. А в 14-му році ми маємо іноземну інтервенцію, маємо окупацію. Це те все, що переживали свого часу американці з англійською інтервенцією, французи, німці, всі поляки. Ну, але вони, умовно кажучи, перемогли. Да? От вони цього ворога зовнішнього перемогли і відкинули. От українці теж мають перемогти у війні. Фактично, Революція Гідності для мене – це свого роду десь теж якась така от частина, я би назвав це, напевно, війною за українську незалежність, боротьбою за українську незалежність. Не за формою, а за змістом. Реально на Майдані творилася українська держава і творилася українська нація. І вона далі твориться. Ну, але процес створення, він не може бути, да, от тільки по прямій. Він може і зупинитися, він може і розвернутися назад. Революція Гідності і події на Майдані – це шанс. Шанс не можна скористатись, шанс можна втратити. Да? Тобто це залежить насправді тільки від українців. Дивіться, не підписання угоди, та це збудило саме людську гідність. Та, знаєте, як от, в революційній, коли от ми вивчаємо історію, нас завжди вчать, що є причина, це глибокі чинники і є привід. Тобто якась подія. Приводом до війни Першої світової, тобто, наприклад, там було вбивство принца Фердинанда. Да? Приводом для революції в Штатах було бостонське чаювання. Тут привід, да? Тобто це якась подія, було не підписання. Але я впевнений, що якби, скажімо, не цей привід, був би інший. Через місяць, тобто, через два. Ви хочете сказати, що та енергія революційна, вона вже вибухнути. Настільки накопилася однозначно. В людей українських, що вона мала вибухнути тобто, рано тобто, чи пізно. Тобто угода – це формальний привід. Я впевнений, що якби через місяць, через два, скажімо, ну, була б навіть підписана угода, через місяць, через два, через три, через півроку це все одно відбулося.
українці просто мусили вибухнути, бо українці хочуть жити в сильній українській державі. Так, от, власне, те, що я кажу, Євромайдан, людська гідність, та те, що от і зараз відбувається, і захоплення Криму, і на Донбасі, це саме гідність нації. Це те, от, що ми зараз відстоюємо, розумієте? Ми ж прекрасно бачили, що в 13-му році нас ведуть, умовно кажучи, просто таку в глибоку колоніальну залежність. Угу. Тобто Україна, я впевнений, якби не революція гідності, це наразі була б глибока колонія Кремля. Ну, ми мали б територію, ми мали б прапор, герб, гімн, але все би на тому і закінчилось. Держава була б дуже-дуже формальною. А ми хочемо мати державу не тільки на карті, да? Ми хочемо мати державу за змістом, де би кожен українець себе відчував господарем, а не чекав, поки йому там скажуть, що робити, десь сусіди чи будь-хто інший. Я хочу звернутися до наших телеглядачів і радіослухачів. Це програма «Під абажуром». Сьогодні ми говоримо про революцію гідності, власне, напередодні Дня гідності і свободи. І сьогодні у мене в гостях кандидат історичних наук, учасник революції гідності, хмельницький міський голова Олександр Семчишин. У мене таке враження, що ми разом з вами писали сценарій. Хоч ви не знаєте жодного питання, яке я мала би вам ставити. Але я згадала про те, що колись мені до рук потрапило, ну, такі, скажімо, дослідження, що існує така дослідження, наука, назвіть це як завгодно, як бетологія. Тобто, якби не сталася ця подія, та, і далі розкручується, що би могло би бути далі. Та? От, ви вже почали, власне, відповідати на це запитання. От, якби не сталося Євромайдан, якби не сталася Революція Гідності, що би було з Україною? А історикам взагалі заборонено говорити про як бетологію. А я тому вас і запитую, тому що ви історик. Тому, я розумію, ви говорите. Точна це, наука, тут, формули тут і так далі. Тут я десь трошки як політик сказав, да? Тому що для історика як бетологія існувати не може. Історія, як я сказав, має чіткі закони, має причинно-наслідковий зв'язок. І в історії ніколи не буває просто так і випадково. І не буває, якби не було, якби було. Да? Це ми можемо вже фантазувати. Я просто як політик вважаю на внутрішніх відчуттях, які я пережив в процесі Революції Гідності, після того, я вважаю, власне, що якби не Революція Гідності, Україна була б зараз такою глибокою колонією Кремля. У нас був би свого роду такий намісник Кремля в Україні. Да? Ми б були б повністю залежні, в нас не було б ні своєї армії. Ну, фактично, держава була б дуже-дуже формальною. Угу. Набагато формальнішою, ніж вона навіть була в 18-му році. Ми б точно б не мали всього того в частині шансу і майбутнього, що ми маємо зараз. Я знаю про те, що ви не в одному інтерв'ю говорили про те, що у вас немає авторитетів ні в політиці, ні в житті, крім власних батьків. Але я хочу вірити і знаю, сподіваюся на те, що у вас є, можливо, історична постать, можливо, не одна, і, можливо, не тільки українська, а світова, та? На яку, ну, яка вам симпатизує, яка близька вам по духу. Чи є така от постать, яка дійсно... Ну, скажімо, да, з дитинства, напевно, то правніше було там з юності сказати, я захоплювався князем Святославом. Я в 7 класі прочитав книжку Володимира Скляренка «Святослав». Це художня книжка про Святослава. Вона мене прийняла, захопила, і вона була однією з причин, чому я, власне, істориком ставав. Вона, і ще книжка Марії Горішньої «Короткий курс історії України», зробила з мене історика, да? Бо я ніколи не думав, що я істориком буду. Це ще в школі, так? Це 7 клас. Ну і Святослав – це та історична фігура, якою я насправді захоплювався, захоплююся завжди. Є багато інших історичних постатей, скажімо, яких вивчаєш, бачиш їхні плюси, мінуси, але розумієш, велич людини в тому, щоб в важкій ситуації приймати рішення і брати на себе відповідальність. Це дуже важко. Це можуть робити тільки сильні люди і ті люди, які потрапляють в історію. Такими є Богдан Хмельницький, такими є Іван Мазепа, такими є Симон Петлюра, Степан Бандера, Роман Шухевич, Євген Коновалець. Такими є, скажімо, я би навіть сказав, мої побратими з Небесної Сотні. Здавалося б, нічим не примітні люди з точки зору величі історії. Да? Микола Степанович Дивуський, Сергій Михайлович Бондарчук. Звичайні вчителі, які, ну, я маю сумнів, щоб вони потрапили в історію. Але так само, коли є ситуація, коли 20 лютого, коли ти бачиш, що вбивають твоїх побратимів, ти приймаєш рішення і береш на себе відповідальність, ідеш рятувати побратимів. І вони загинули 20 лютого. Світла пам'яті. Хай з Богом спочивають.
Ну, але це дійсно сильні і великі люди, і вони навіки в історії, і ми маємо про них пам'ятати, і про всіх інших, хто загинув. Тому що це, здавалось би, непримітні люди, да? Люди, які не виступали на сцені Майдану, люди, які не рвали, як я кажу, на собі там вишивану сорочку і не кричали, що я зроблю, я можу, я от такий там суперпатріот. Це люди, які робили свою роботу. І от в такій складній ситуації взяли на себе відповідальність. Але таких людей багато було, ну, просто тисячі, і дай їм Бог усім здоров'я. От. Давайте повернемося все ж таки, знову ж таки, до Революції Гідності, але через реконструкцію подій вашими очима. Тобто ви вже згадали про те, що для вас Революція Гідності почалася 22 листопада, так? Що це було, де ви були, з яким настроєм? Ну, і, звичайно, рамки нашої програми ми не зможемо все висвітити, але є якісь такі, знаєте, як маркером помічені шляхи? Є дні, скажімо так, да, от, власне, в моєму життєвому шляху під час Революції Гідності, про які можна окремо там передачі знімати. Я от для себе деколи, особливо, коли йде оцей період з 21 листопада по 20 лютого, навіть по 22 лютого, бувають такі дні, що ти от вранці до вечора все от переживаєш той день, як от він був в 13-14 році. Революція почалась для мене вночі, з 21 для 22 листопада, з смски від одного з активістів про те, що в Києві це десь 3-4 ночі було. Активіст нашого? Наш, Хмельницький, Степан Кушнір, написав мені смску про те, що в Києві виходять люди, треба виходити. Ну, я подивився смску, думаю, ну виходять. Хіба я мало разів на Майдан виходив, там за попередні роки. Та, там, мало не кожен тиждень якась акція протесту, яку «Свобода» проводила. Да? Ну, я не бачив, скажімо, да, от на внутрішньому, ну, що це буде такою подією. Ви просто не відчули подією. Того поштовху. Ну, я думаю, ну, хай виходять. Ми завтра, 22-го, розберемося, можливо, підтримуємо, там, да, можливо, якісь там доручення з центру отримуємо. Ну, а вже 22-го, десь посеред дня, я до них підійшов, їх тут було 7 людей. Вони не знали взагалі, що робити, вони от вийшли на знак солідарності з Києвом. А ввечері ми на партійному офісі прийняли рішення виходити. Вийшли, скажімо так, переважно партійну організацію, тут такий страшенний сильний дощ лив. Ми вийшли, висловили свою позицію кілька годин і, умовно кажучи, на тому цей день все і закінчилось. Ну, а вже в першу неділю після 22-го було перше таке віче. Ну, але це ще не відчувалося як революція. Да? Тобто це була акція протесту, скажімо так. Ну, власне, Євромайдан, він так і починався. Десь більше на знак солідарності, десь трошки романтики якоїсь було, багато студентства, молоді, там, перший концерт, гітара, Марина Круть на бандурі в мінус 10. Ну, тобто це була така от романтична річ. Все змінило, насправді, побиття студентів. Після того, вранці було однозначно прийнято рішення, що це всерйоз і надовго. Дуже багато хмельничан поїхало до Києва 1 грудня. Ви були у Києві? Ні, я 1 грудня проводив віче тут. Було кілька тисяч людей, це було найбільше віче до того часу на моїй пам'яті, десь, ну, 5-7 тисяч людей. І це вже було емоційно так, що ти розумієш, що закипіло. Закипіло, побили твоїх, ти не знаєш цих людей, але вони твої, побили просто ні за що. Да? Тобто ти маєш на це відповісти, і люди мають на це відповісти. Ну, а далі вже дійсно там і віче мільйонів. 22 грудня для мене такий день маркера, коли я вранці поїхав перинатальний, народився мій третій син, потім відразу в 9-й на Майдан. Весь Ви Майдан. Його назвали як? Ростислав. Ростислав. Ростислав, ніяк це було не підв'язано, да, під революцію. Весь Майдан мене вітає, Хмельницький, потім мене вітає Майдан Київський з народженням сина. Тому що це все одно, що все-таки було трохи романтика. Ну, а 19 січня – це такий день, який поміняв майже все. Я, до речі, пам'ятаю, як 6 січня, 5 січня виступав на київській сцені на Майдані. 19 січня змінило все. Це Грушевського, це перші сутички, справжні. Ну, і це вже була справжня революція. Перші загиблі. Перший захід нас, хмельничан, в обласну раду, в обласну адміністрацію, сесія 23 січня. А там же ж 26 листопада була сесія міської ради, так, власне, так. Ну, але то, на Майдані Хмельницького. На Майдані, ми тоді вулицю Європейську назвали, звернення прийняли, там депутати стрибали, ну, але це було, це романтика була. Січень – це вже не була романтика. Січень ми розуміли, що це закінчиться або перемогою, або поразкою. А поразка – це тюрми, це, умовно кажучи, коли ти повертаєшся додому, можна було її десь арматуриною по голові отримати. Ну, це вже жорстке протистояння з зовнішнім фактором, тому що ми розуміли, що Росія вже тут теж присутня. І це закінчиться не просто резолюцією мітингу. От ви говорите про піднесення, про романтизм, про налаштування певне, про гнів, страх.
коли він був, коли ви його відчули? Страх за власне життя. Ну, скажімо так, були певні побоювання в січні, коли розумієш, що почали вбивати, викрадати, травмувати людей, знищувати людей. Тобто пішла, по суті, протистояння на знищення. І ти розумієш, що ти один з організаторів і яскравих лідерів Хмельницького майдану, ти обличчя. Тобто з тобою можуть зробити те саме. Побоювання було, ну, але, знаєте, вже, напевно, от настільки воно далеко зайшло, що ти розумієш, що назад кроку ти не можеш зробити. Ти мусиш дійти до переможного завершення. Тільки до перемоги, да, як фон Клаузою, це війна тільки до переможного кінця. Страшно було 18 лютого, коли Маріїнський парк в Києві, Кріпосний, Грушевський, Розгін. Так? Я цей період був теж в Хмельницькому. Ми якраз от, власне, вечір теж збирали акцію протесту і вже, по суті, Майдан в Хмельницькому. Страшно було 19 лютого, коли загинула Людмила Шеремет і Дмитро Павлик. Біля СБУ. Тобто ти бачиш кров, ти розумієш, що ця людина стояла вчора ще поруч з тобою, а сьогодні її вже нема, тому що ви тоді були, так, біля СБУ також? Ну, я трохи пізніше прийшов, коли вже, власне, Людмила Шеремет загинула. Ну, але я кров бачив на тій Бруківці, бачив поранених, одну з поранених жіночок я виносив з-під СБУ. Ну і 20 лютого я вже, напевно, скажу, що страху, напевно, не було, тому що він вже минув. Хоча страшно було десь трошки за дітей, за дружину, за батьків. У мене там 19, 20, 21, 22 лютого під домом завжди чергувала машина. Мої хлопці не ходили в садочки, в школу, просто були закриті вдома, закриті, заперті, тому що ну, ніхто не знав, чим це може закінчитися. Я фактично проживав ці дні всі на Майдані. Додому повертаючись там в третій ночі і в шостій вже вертаючись назад. Ну, але страху вже не було. Я навіть пам'ятаю от похорони Миколи Степановича, Сергія Михайловича, Людмили Шеремет. Фактично це три похорони за два дні. Ну, було надзвичайно емоційно важко, ну, але страху от вже не було. Він минув, він от минув, він пройшов. І ти просто розумів, що ми це протистояння маємо виграти. Інакше просто і нам всім буде дуже і дуже погано. Ну і державі це означає просто фініш. Дивіться, гідність і свобода, ці поняття поруч. Тобто вони от поруч. Як ви розумієте, що первинне, що другорядне, чи тут не можна говорити про ті речі, що щось з них... Вони взаємозалежні. Вони взаємозалежні, вони йдуть поруч. До свободи через гідність. 100%. Тобто тут нема пріоритетності однозначно. До свободи через гідність і, скажімо так, одне без іншого просто неможливо. Да? Вільна, гідна людина, тільки вона має право отримати, право на, скажімо так, життя в своїй вільній державі, жити гідно і достойно. Олександре Сергійовичу, ви батько трьох хлопців, трьох козаків, та чого вони вас навчають? До речі, один із них Святослав? Так. Це на честь того? Ну, можна і так сказати. А чого вони вас навчають? І вони зовсім інші. Це нове покоління. Це покоління, якщо ми для них державу вбережемо і передамо ту естафету, скажімо так, достойно, вони побудують, оце покоління побудує сильну українську державу. Це вже люди вільні, це вже люди... Це українці вже такі справжні, вкорінені. Це справжні українці, які народились, виховались тут. Ну, вони не знають, що таке совкове минуле взагалі. Да. Я от про це і кажу. Для них це вже історія, і це і має бути історією. Да. Тобто це справжні українці, скажімо так, які так само, да, от, деколи на них дивишся, на, скажімо так, їхню поведінку, скажімо, на їхнє спілкування, ну, теж десь трошки чогось навчаєшся. Звичайно, що маєш в першу чергу виховувати і показувати, ну, але і в них так само щось брати. Вони інші, і цю іншість, скажімо, да, треба розвивати максимально. А бувають такі моменти в вашому житті, можливо, за останній час були, що, ну, на очі наступають сльози, неконтрольовані сльози. Тобто, от вони з'явилися, і ти потім тільки розумієш, чому це саме так сталося. Так відбувається, скажімо, останніх, напевно, 4 роки під час російсько-української війни. Ну, я був присутній на абсолютній більшості прощань з нашими героями. Ну, я людина, яка дуже мало плакала, яка дуже мало плаче взагалі. Я, ну, тобто, якби завжди намагаюся себе стримувати. Тут бувають моменти, коли ти не можеш себе стримати, коли ти бачиш родину, яка втратила найдорожчу,
людину, коли ти бачиш, що це молода людина, а в нас були хлопці, там, Назар Якубовський, якому було 17 років, коли він загинув, ти розумієш, він старший на 2 роки за мого старшого сина, всього лиш навсього. Да? І він пішов на війну, боровся за Україну, загинув. Максим Іровець, який в 21 загинув, там, Ваня Мельник, здається, 24 роки. І ти от стоїш, бачиш маму, бачиш дружину, бачиш дітей, і плине кача, коли грає, ну, тоді то просто, скажімо так, розривають емоції, це неймовірно болюче. Ти хочеш, звичайно, в цей момент провести в останній путь достойно героя, ну, але в цей момент я завжди хочу, аби ми відімстили за їхню смерть і насправді побудували, напевно, найправильніший пам'ятник для них – це українську державу. Тому що якщо ми її втратимо, якщо ми її не побудуємо, це буде злочин перед ними і гріх перед Богом. Тому що їхнє життя – це шанс для нас. Їхнє життя – це шанс для нас нормально працювати і будувати українську державу. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Їх нема, ми є, значить, нам Бог шанс дав будувати і працювати. У нас така жива розмова і от така в нас вийшла крапка, але крапка з поглядом в майбутнє. Має бути потужна, сильна держава для всіх українців, для нації. Але, власне, ми її і робимо ми такою сильною, потужною, так? Через власну гідність йдемо до свободи. Так, у нас такий так. Тільки шлях, правда ж? І ми її обов'язково побудуємо. Обов'язково. Я дуже рада, що ви були сьогодні під абажуром, що ви поділилися і своїми спогадами, і своєю якоюсь аналітикою. Дякую за запрошення. Дякую. Дякую також нашим глядачам. Сьогодні у мене під абажуром був міський голова міста Хмельницького Олександр Семчишин. Ми говорили про гідність і свободу. Ну, а з вами обов'язково ми ще і побачимося, і почуємося. До побачення.